Ми приїхали в Тростянець. Це місто в Сумській області, яке до війни дуже стрімко розвивалося. Та під час окупації воно чи не найбільше постраждало. Перші колони техніки зайшли сюди 24 лютого. Росіяни стояли тут до 26 березня. Зараз люди потрохи повертаються до своїх домівок, розбирають завали, а правоохоронці фіксують злочини та досі знаходять закатованих містян. Маленький, здоровий. І той бери. Ви приїжджали, хата, кухня розібрана була. Ну, вроді йшов, він вже десь по вокзалу і поймали його. І так, він же крикнув «Слава Україні!» чи що там. І його забрали, почали котувати. Руки порізали тут йому, шия перерізана, глаза повиколювали. Ще зверху нагадали. Це що ми знаємо. А де його знайшли? Такі тачки десь на вокзалі. Кажуть, що переховали. У нас лучше Якові знає. Ні, я нічого не знаю. Вам треба лучше цих бабок поспрашувати у сусідів. Підемо. Вони умніші і більше знають від нас. А ви були тут? Я був, я вдома сидів. Ходили з автоматами по вулиці. Стріляли по нас. Там снаряд, мене снаряд прилетів. Хочете, можу показати. Так, звісно. Ну що, в 11 часов вони другий раз, останній обстріл почали. Це 11 часов дня. І це туди прилетіло, сюди прилетіло, туди прилетіло. Тут мене сюди снаряд упав. Я вже засипав багатенько, тут до метра яма була. І все укрито в мене було цей город отаким порошком білим. Ми не знаємо, що воно. У нас по вулиці не їздили танки, тільки солдати ходили. Ну, що ж. Сказали, білі ленточки повішать на ворота. Білі полоски, щоб ходили в білих полосках. У городі вони звірствували. Да, що катували, то катували. Я, допустим, на глаза свої бачив, возле дома піонерів з гаража мужичка опознавали, зуби вибиті, коротше говоря, ну, одним словом. Витягнули з ями смотрової його. Ну, це я бачив на своїх глазах, тому що я там гуманітарку отримав. Це вже число 28 було, як вони витягнули того парня з гаражів. Російські військові вчиняли звірства по всьому місту. Залізничний вокзал, про який нам неодноразово розповідали місцеві, був штабом росіян. Там вони тримали в полоні та катували людей. Місцева мешканка Галина все життя пропрацювала бухгалтеркою на Укрзалізниці. З двору її будинку видно той самий вокзал. Та з окупацією виходити туди стало небезпечно. Снайпери і військова техніка стояли просто поряд. Вокзал жалко, він же у нас який красавець був. Такий один на Україні наш. Йому должно бути вже скоро 40 років, по-моєму. Йому 38 или 39, я точно вже не пам'ятаю. А ви давно працюєте? В смысле? Да, с самого времени, с самого начала. Я окончила институт и работаю тут. Заходьте. Розбиватися не треба. Ми не могли зайти сюди в дом, лазили через вікно, тому що все це потолок і криша були тут в коридорі. Проходьте, дивіться. 13 числа ми сиділи тут і все це чули. Стояли оці гаубиці у нас возле двора. І вони коли стріляли, і ті гради, господи, да. Тут феєрверк був у хаті, все тряслось, дом то старий, все тріщало, все. Звісно, нам це дуже було страшно. І ми були в підвалі. Ми з 13 числа утекли, а мужа не випустили відсюди. Мені кажуть, старик, сиди здесь вдома. Тут оставили лестницю і виходили на вулицю, як тут русські були, тому що там снайпери чи наводчики, ми боялися сюди виходити, через окно лазили. А тут в підвалі ми ж знаходились. Ну, там темно, сусіди це ж двері виламали. У нас тільки петля, а в них повністю. Там далі в підвалі, на
ложили досток, одіял за нас носили, там ото жили. Оце після 13 числа, оце бомбіжка, як почали привокзальну бомбити. Ми ж прийшли второй раз по вещи, опять бомбіжка, а ми вернулись. А муж тут остався. Я ходила сюди 2 недели, ну что-то покушать. Мы жили ж у Комовії, тут рядом недалеко, десь кілометр. Я це ж дойду там, до сусідів, а вони мені кажуть, тітка, возвращайся назад, ще раз прийдеш, уб'ємо. Я тоді з другої сторони стала зі сторони автовокзалу, а тут же сколько техніки, воєнних, сюди нельзя. Я кажу, мені треба мужу кушать передати, ну хоч що-небудь. Потім сказали, ні, і все. Потім я стала йти, ходити сюди, показали мені дорожку огородами, а огороди там ну, загорожені були. Ну, я як пройшла, кричу, а що, воно тут техніка гудить, оці танки, оці машини. Ну, що я можу кричати там за огородами, бо недалеко. Я ходила сюди 2 недели, то наглажу тормозок, прийду, покричу, розвернуся і піду. Я не знала, що з ним мужем. Живий він, не живий, зв'язі ж нема, телефони посідали, заряджати ніде. Можна було зарядити в гаражі, а гаражі просматриваються з цими орками. Тут аж оці були. І я 2 недели я не знала, я з ума думала, з'їду, не знаю, що з мужем. 26-го я сюди прийшла утром, його не було, прийшли наші воєнні, дивилися погріб, заходили, каналізаційні люки відкривали. Ну, хто знає, що нам було, нема мужа і все. А 27 числа вже ми опять прийшли сюди вікна забивати, тому що ж сніг пішов. От, і йшов мій муж, він просто успів виїхати. Коли він виїжджав, тут, оказується, вже нікого не було. Тут скільки мам з дітками віддихали, тюльпани, рози, які були безумно красиві. Звісно, у нас було дуже хорошо. Вечорами виходили, з сім'ями гуляли. Кафешки, магазинчики, так все удобно. Ми так гордилися тим містом, що ми тут живемо все рядышком. ЖД вокзал, автовокзал, ринки, школи рядом, больниця рядом. Золоте місце було. А зараз я сюди йду, на квартирі живемо, мені страшно сюди йти. Я не хочу тут жити, я боюсь. Просто чувство страху. Нема ніколи не пройти. Випалена 5-поверхівка розташована неподалік дому Галини, прямо навпроти вокзалу. Вона стала символом окупації Тростянця. Місцевий Юрій, як і чоловік Галини, залишався у своєму домі один до кінця. Жив у будинку, коли там уже поселилися росіяни, ховався, ходив тихенько. Думав, якщо тут залишиться хоч одна людина, вони не вчинятимуть звірств. Та перед відходом будинок все ж обстріляли. Орки розстріляли з пулемета БТР. Стояли на тій стороні дома по центру з піднятим стволом, а я якраз йшов знизу, думав, що по мені стріляють. Підняв голову, дивлюся, аж кирпич сипеться зверху. Ну так як я сам тут був, не міг грати дати, вітер був страшенний, рознесло вітром. Майже затушив 5-й етаж, потім дивлюся, вже в другому місці горить. Ото з 10-ї години і до 2:30 я з відрами бігав. Там у нас болотце є таке. Оттуда носив воду, тушив. Ото. Вони на перших поверхах жили. Поскривали квартири і жили. На цій площадці на кожному поверсі по 2 відра. Тут стояло 2 відра і також і на горі. Двері познімав і на своєму етажі, щоб вдвох, якщо там загориться, то щоб теж збити температуру. І можливо він до сих пор замінірований, тому що він був відкритий, проволочка там до сих пор лежить, хоча я людям сообщав у відповідні органи, але до сих пор ніхто не перевірив. Ну, був прильот, тут якраз ровненько в вікно щось залетіло і ця вся стіна рухнула сюди. І, як ви бачите, з маленької квартири стало велике. Начебто
Була комісія і визнали, що цей дом непридатний для життя. Люди приходять до мене, запитують, так як я тут являюсь типа домоуправом і мав би знати, щоб людям що говорити. Ну, щось сочли це все зберігати в тайні. У мене другого житла немає. Так і я і оркам казав, вони нам намікали, що ми все рівно знищимо тут все, уходьте відсюди. Кажемо, нам нікуди виходити.